Водій автобуса, який возить учнів до Магдалинівської опорної школи, оглядає новий транспорт із цікавістю. Автобус, каже, зручний та сучасний. У салоні можуть розміститися 30 школярів. Машина має комфортні сидіння з пасками безпеки та гарну систему обігріву. Сидіння такі, що більш комфортні, такі удобні. Ось тут для вчителів м'які сидіння хороші, отоплення хороше. Дуже навіть тепло. Щоб привезти всіх дітей до Магдалинівської опорної школи, кажуть, раніше треба було їх возити із самісінького ранку. Перші рейси по навколишніх селах автобус робив аж о 6:30. Тепер у дітей не буде потреби вставати так рано. Транспорт є. Цей автобус буде підвозити дітей Оленівської школи, яка рядом біля нас знаходиться, і також наших Магдалинівської і наших філій. Філії знаходяться в сусідніх селах Топчино, і Євдокіївка, і ми ще підвозимо Дубравка, Марівка. Багато дітей. У нас по нашій школі підвозиться десь більше сотні дітей. А от у Томаківській опорній школі був старенький автобус, тепер новий. Директорка радіє, цим транспортом тепер можна не тільки збирати дітей до школи, а й з комфортом їздити на екскурсії. Всього з філіями у нас навчається 718 дітей. Діти підвозяться з різних сіл. Ми безмежно раді і безмежно вдячні. Загалом до опорних шкіл області вирушили 10 новеньких автобусів «Еталон». На їхнє придбання витратили кошти державної субвенції – 59 мільйонів гривень. Цього року навчальні заклади отримають ще 22 машини, кажуть керманичі області. А от 7 автобусів, кажуть, мають придбати територіальні громади. Один автобус коштує до 2 мільйонів гривень, 1,8, якщо буде точно. І це є ринкова ціна і якісні автобуси. Загалом у школах Дніпропетровщини, кажуть, вже є 474 автобуси. Їх постійно оновлюють. У 2020-му, запевняють, зможуть замінити майже 10% автопарку. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».